Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Два дні поспіль російські війська атакували Київську область новими безпілотниками. У соцмережах їх уже охрестили газонокосарками через специфічне звучання під час польоту. Спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат повідомив, що один із таких вдалося збити цієї ночі на Київщині. Ці дрони камікадзе значно дешевші за іранські шахеди. Складаються вони із примітивного двигуна та каркаса, які можна вільно придбати в інтернеті. Експерти зазначають, що головна мета таких пташок – аеророзвідка та виснаження нашої системи ППО. Схожу тактику нині застосовують бойовики «Хамас» проти Ізраїлю. Запускають дешеві саморобні безпілотники, які збивають дорогими снарядами систем залізного купола. Утім, якщо на цього дрона почепити вибухівку, то він може завдати шкоди. Тож, незважаючи на те, яке озброєння застосовує ворог, нехтувати сигналами повітряної тривоги точно не варто.